Ну что, молодежь, до школы собрались? Вчителька, микрорайон, наше житель. Давайте разом. Ты сам не сдавишь, все то, что перебираешь за жизнь. Пригадали, співаємо. Це страшна і школа, додому ставиться. До тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, до тебе знайти. Учителька, мікрорайону нашого жителька, ти замість того, що кіно піти, сидиш, перебіряєш за життя. Учителька, мікрорайону нашого жителька, ти замість того, що кіно піти, сидиш, перебіряєш. Скоро прийде весна, а вибори пройдуть, і мене після комісії до армії воспута. Я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помогти перевіряти. Вчителька, мікрорайону нашого житника, ти замість того, що в кафе піти, сидиш, перевіряєш за життя. Вчителька, мікрорайону нашого житника, ти замість того, що в кафе піти, сидиш, перевіряєш за життя. Проходиш ти, вчителька моя, зараз світова, звідки виглядати, до тебе знайти. Вчителька, мікрорайону нашого житника, ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш за життя. Вчителька, мікрорайону нашого житника, ти замість того, щоб у нас піти, сидиш, перевіряєш за життя. Ты замість того, щоб кудись піти,